Лідери країн Європейського союзу в Брюсселі вирішують питання продовження економічних санкцій щодо Росії на початку тижня. канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд закликали продовжити обмеження, які ввели в 2014 році після анексії Криму та підтримки Москвою бойовиків на сході України. Також лідери Євросоюзу заслухають пропозиції прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте щодо умов завершення ратифікації угоди про асоціацію України ЄС. Нагадаємо, Нідерланди. На консультативному референдумі не підтримали приєднання України до Європейського Союзу. Президент Європейської ради зробить все можливе для ратифікації угоди про асоціацію України ЄС для надання українцям безвізу. У цьому Дональд Туск запевнив президента Петра Порошенка в телефонній розмові. Сторони узгодили позиції напередодні саміту лідерів ЄС. Глава держави підкреслив, що розраховує на продовження санкцій проти Росії через невиконання неомінських угод. Порошенко також занепокоєний гуманітарною ситуацією в сирійському Алепо. Він наголосив, за такі дії Росія заслуговує окремо санкцій. Питання продовження дії санкцій щодо Росії залежить від виконання нею мінських домовленостей. Саме від процесу залежатиме рішення Євросоюзу. Про це заявила голова зовнішньополітичного відомства ЄС Федеріка Могеріні, пише Wall Street Journal. За її словами, які б рішення не ухвалила адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа, це жодним чином не вплине на постанови Брюсселя. Ситуація в зоні проведення АТО відносно стабілізувалася. Інтенсивність бойових дій знизилася. Водночас, як повідомили в Міноборони України, бойовики використовують важке озброєння, щоби спровокувати українських військових на вогонь. У відповідь найактивніші провокації упродовж минулої доби відбулися на Маріупольському напрямку. Зокрема, російські найманці з артилерії та мінометів обстріляли передмістя Докучаєвська, а біля Широкиного та Лебединського застосували важкі міномети на Донецькому напрямку. Сили АТО Вавдіївці. Відкривали вогонь у відповідь. Поодинокі провокації зафіксовані на Луганщині за минулу добу жоден український військовий не постраждав. Генеральна асамблея ООН сьогодні розгляне резолюцію щодо прав людини в Криму. У листопаді документ затвердив третій комітет асамблеї. Зокрема, Україна заручилася підтримкою щодо повернення півострова. За резолюцію тоді проголосували 73 країни проти 23 – 76 утрималися. Росію вперше назвали державою окупантом і вказали на незаконну анексію Криму. Документ засуджує дискримінацію жителів півострова, зокрема кримських татар, російською окупаційною владою. У тексті також наголошується. На необхідності скасувати заборону діяльності меджлісу та звільнити незаконно затриманих кримських татар. Розвінчати міфи пропаганди та розповісти правду про події на окупованому Росією півострові у Києві. Презентували інформаційно-аналітичне видання Територія Крим. Журнал має стати дипломатичним інструментом у боротьбі за повернення української території. Щомісяця на його сторінках інтерв'ю з послами провідних країн світу та міжнародними експертами в виданні інформуватиме світову спільноту про порушення прав людини на території півострова, а також про економічні, соціальні та політичні тенденції в Криму. Українською, російською та англійською мовами цей журнал буде і в електронній версії, і так само в друкованому вигляді для того, щоб дипломати могли роздавати цей журнал експертам, іншим дипломатам, тим, хто сьогодні може приймати, наприклад, рішення по Криму. Це особливо актуально в розрізі того, що Україна ініціює багато резолюцій, заяв на міжнародному рівні, на рівні міжнародних організацій, і так далі. Тому ми вважаємо, що це є і має бути інструментом в першу чергу для наших дипломатів.